Привіт! Хочу показати свій заказ, який я зробила в магазині Милоопт. Прийшло упаковано в такій коробці. Попередньо на новій почті я її відкрила. Тепер подивимося, що там всередині є. Це в нас є прайс з найменуванням товару, того, що було заказано, і з цінами. Так. Тут в нас ось такі пакети. Пакети, я їх в них пакую мило. Заказую зразу багато штук, вони в мене швидко йдуть. От так, 200 штук я заказала. Так, далі подивимося. Це в нас касторове масло. 1 літр. Так, я його використовую в милі. Так, на етикеті вказана вага, країна, виробник і термін придатності. Також я заказала масло шикарі рафіноване. Я люблю дуже це масло. Я його багато використовую. Так, воно закрите в кульочок, щоб не відкрилося. Я його заказала 2 штуки, 2 упаковки. Ось вони. Так. На етикетках теж вказано термін придатності, країна виробник Німеччина і вага. От. І ще тут у нас кульочку упаковане. Це є гліцин. Я заказала 2 упаковки, вони йдуть вагою по 50 грам. Я також його використовую в милі. Воно надає мило шовковості, гладкості. Так, на етикетці вказано термін придатності, країна виробник Німеччина і вага. Ось такий мій заказ був в магазині Милоопт. Дякую за заказ, за швидку і безплатну доставку. Всім пока!